Наталя Ставицька розповідає, вечір 1 лютого, коли прямувала додому після робочого дня, запам'ятає на все життя. Я сиділа на першому сидінні, постраждала, виявляється, більше за всіх. Мені на голову впав металевий предмет і скальпував шкіру голови. Також у мене розтрощена кисть лівої руки. Жінка каже, що представники компанії «Юністар Авто», автоперевізника, котрий обслуговує 81-й маршрут, на третій день перебування її у лікарні пропонували відшкодувати частину фінансових витрат на лікування. Пообіцяли допомогти. Запропонували допомогти і потім зникли. На сьогоднішній день не було ніяких контактів з ними. А також, поки ніхто зі страхової компанії до мене не звертався. Адвокат Наталі Ставицької Антон Усенко розповів, що має у практиці вже до 5 випадків, коли люди звертались по допомогу у зв'язку із відмовою автотранспортних підприємств надавати повноцінну фінансову компенсацію за тілесні ушкодження внаслідок ДТП. Сьогодні буду звертатись до слідчого задля ознайомлення з матеріалами справи. Хочу зрозуміти, чи вже проведена автотранспортна експертиза. Буду звертатись до страхової компанії перевізника для того, аби зараз у добровільному порядку отримати страхове відшкодування. Відповідно, наразі готується цивільний позов стосовно відшкодування матеріального та морального збитків. Коментувати ситуацію з приводу ДТП у Дніпровському районі директор транспортної компанії «Юністар Авто» Олександр Бойко наразі відмовився. Зараз іде слідство, в рамках слідства ведеться дії. Більше нічого сказати не можна. У міськраді готують рішення про розірвання договору з компанією-перевізником. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив начальник управління з питань транспортного забезпечення і зв'язку Забрізької міської ради Олександр Власюк. Наразі обслуговує 81-й маршрут те підприємство, яке обслуговувало, тобто «Юністар». Зараз розглядається питання і готується проєкт рішення для розірвання з ними договірних відносин. По процедурі буде призначено тимчасово на 3 місяці підприємство, яке дасть згоду обслуговувати, і паралельно буде проводитись конкурс на цей маршрут. І друге, ми коли проводили обстеження, був виписаний штраф на них 10 тисяч гривень. Наталя Ставицька наголошує, нині чекає від міської влади об'єктивної реакції на проблеми у роботі громадського транспорту. Переживаю за своїх рідних і близьких кожну хвилину, коли вони їздять громадським транспортом. Хвилююся та увесь час запитую, ви вже дісталися роботи або вже вдома? Завжди зараз тривога. Хочеться, аби у місті був безпечний громадський транспорт і пасажири не потрапляли в такі ситуації, як трапилося зі мною. Нагадаємо, ввечері 1 лютого у Дніпровському районі Запоріжжя водій маршрутного автобусу протаранив електроопору. Внаслідок чого було травмовано 16 пасажирів. За тиждень водій транспортного засобу, котрий втік з міста аварії, добровільно здався поліції. Після проведення низки судових експертиз водієві мають повідомити про підозру та обрати запобіжний захід. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.